Підтримайте свою церкву молитвою і пожертвою. У День пам'яті апостола Андрія Первозваного у храмах Української греко-католицької церкви проводять благодійну збірку «Андріїв гріш» цього року 30 листопада. Латинська приповідка каже «Bis dat, qui cito dat» – «Подвійно дає той, хто швидко дає». В умовах великої війни, великого горя українського народу на рідних землях збірка «Андріїв гріш» показує свою особливу ефективність. Не тільки солідарності нашої церкви з цілого світу, з главою церкви в Україні, але теж як ефективний спосіб, який подвоює нашу солідарність швидкістю допомоги, яку ми надаємо тим, хто постраждав від війни. Зібрані гроші допомагають главі церкви оперативно реалізовувати важливі соціальні проєкти, особливо в часі війни. 30 листопада по всіх наших храмах відбуватиметься збірка на підтримку фонду «Андріїв гріш», для того, щоб цей фонд міг якнайкраще допомогти главі і отцю нашої церкви служити. Невідкладно, швидко, оперативно. Для того був створений цей фонд у 2007 році, щоб глава церкви міг невідкладно допомагати тим, хто є в найбільшій потребі. Відбуватиметься ця збірка для того, щоб залучити ресурси, бо бачимо, як сьогодні наш український народ страждає і терпить. Ми маємо синодальне рішення про те, що один з важливих елементів служіння церкви – це є зцілення ран війни. І бачимо ці рани, які вони є великі, як душевні, так і тілесні. Для того проводимо цю збірку, щоб можна було здійснювати різні проекти, програми, власне, в концепції зцілення ран війни. Що потрібно зробити? Дуже важливо, перше, прийти 30 листопада до своїх храмів і помолитися за служіння отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава. Про це його велике служіння, яке він в цей важкий час здійснює. Друге, ви можете долучитися до тих різних ініціатив нашої церкви, стати знаряддям, стати руками нашої церкви, щоб допомогти дійти до тих, хто потребує. Тому насправді щиро запрошуємо кожного з вас долучитися до цього служіння і цього фонду. Згідно з рішенням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, збірка проводиться щороку в усіх архієпархіях, єпархіях та екзархатах. Щиро дякую всім тим, які щедро і швидко дають для того, щоб лікувати рани, рятувати життя українців при помочі нашої загальноцерковної солідарності у свято святого Андрія Первозваного. Скласти пожертву можна, відсканувавши код на екрані. А ще спеціальне посилання є в описі відео.